Ну що ж, з задоволенням ще кажемо один одному доброго ранку. Ми продовжуємо наш телемарафон. І попереду, як ми обіцяли, багато гостей з'являється в нашій студії. І ось з'явилися чарівні дівчата, які вже будуть розповідати нам, глядачам, особливо жінкам, як виглядати красиво та трендово саме цієї весни. І цьому завдячуємо саме двом спеціалістам, які до нас завітали. Тож з задоволенням кажу, що до нас завітав стиліст салону краси «Персона» Алла Кругова. Доброго вам ранку. І косметолог салону краси «Персона» Бовенко Вікторія. Тож, але Вікторія, з гарним весняним настроєм, кажіть, як вас вітали вже чоловіки зранку? Чи було таке, чи ще це попереду? Ми в предвкушенні. Тож, чоловіки, у нас буде ефір, тут розмова хвилин 15. Якщо побачите в центрі міста ось цих дівчат, обов'язково купуйте та даруйте їм квіти. Їм сьогодні буде приємно. Ну, а ми з вами будемо спілкуватися саме про салон краси «Персона», в якому ви працюєте. Хочу, зокрема, 8 березня вас привітати з цим весняним святом. Ще й привітати, тому що 6 березня було відкриття саме вашого салону. Скажу чесно, і тут прорекламую свій Інстаграм, були історії, я теж відвідав цей захід, це відкриття, був дуже вражений. І, до речі, хто був, і всі глядачі можуть до нас приєднуватись до розмови. Телефон нашої студії ви вже бачите на нашому екрані, тож телефонуйте та задавайте стосовно салону красоти «Персона» та взагалі, як виглядати красиво, питання нашим дівчатам. Буде приємно поспілкуватися. Тож, про відкриття. Було дуже феєрично, було дуже круто, дуже було професійно. Як після цього жити? Треба ж тепер тримати марку, як то кажуть у нас у суспільстві. Да, открытие было у нас очень волнительным для нас, но у нас безумный коллектив, эпатажный, безумная у нас руководитель с неординарным подходом, за что меня очень покорило, я очень благодарна им за такое открытие. Мы в дальнейшем будем держаться командой и делать только самое лучшее, самое эксклюзивное, самое необычное. Ось і будемо виглядати, до речі, дійсно трендово цієї весни. І якщо казати взагалі, то в принципі, ну нарешті вже тепло на вулиці, нарешті приємно виходити. Можна тепер експериментувати дівчатам з іміджем. Що ви як майстри порадите, як треба виглядати трендово цієї весни? Тому що знаю, що ну зараз буде ажіотаж у салонах красоти, тому що всі почнуть щось над собою робити, всі будуть виходити на вулиці, ходити гуляти по нашій радості, по проспекту. Ось що бути модним, вийшов і бачив, ось ця дівчина знає, як виглядати круто. Що треба робити? На самом деле, самыми модными являются девушки, которые очень ухоженные и много внимания уделяют своей внешности. Мы можем пригласить к нам в салон, и наши специалисты, профессионалы высокого уровня, поработают с вашей внешностью, и все останутся максимально довольны. Можно я добавлю? Обязательно выходите с улыбкой и хорошим настроением. А мы обещаем вам, это хорошее. А вы попрацюете над имиджем. Мы вам обещаем это хорошее настроение, 100%. Ну, ми вже багато тільки щойно спілкувалися, говорили про відкриття. До речі, на цьому святі ще й був наш кореспондент. Тож, давайте подивимось, як це відбувалося, щоб ви теж були в курсі. І поки ви дивитесь наш репортаж, обов'язково телефонуйте до нашої студії, щоб з нами поспілкуватися. З приводу 8 березня, просто якщо у вас гарний настрій, або якщо у вас є питання до наших гостей, обов'язково телефонуйте. Ну, а поки що давайте подивимось, як відбувалося відкриття і до речі, там ще й будуть круті персони. Тож, як відбувалося відкриття салону «Персона» далі у нашій програмі, у нашому телемарафоні. Свято весни та краси відбулося 6 березня. В Запоріжжі урочисто відкрився перший салон краси бізнес-класу «Персона». Серед відвідувачів заходу – найпрекрасніші представниці людства. Ті, хто завжди прагне до досконалості в усьому. Спеціальний гість презентації – найвідоміша телеведуча країни – Маша Єфросиніна. Завітав до «Персони» напередодні відкриття, вона стала першою зірковою клієнткою та залишилася задоволеною. Ну, у мене взагалі к салонам дуже великі требування, тому що для мене салон – це можливість как это правильно выразиться, сразу охватить очень много важных для меня факторов. Первое – расслабиться, побыть наедине с самой собой. Мне важно, чтобы мне делали процедуру очень быстро, профессионально, четко, без лишних нервов. Я требовательный человек. Сегодня я ушла в прекрасном настроении.
Дійсно, рівень салону «Персона», його обладнання та фахівці можуть задовольнити забаганки найвибагливіших та зіркових клієнтів. Тут для них все. Окрема приватна VIP-зона, абсолютна конфіденційність, можливість зробити кілька експрес-б'юті-процедур одразу на унікальному обладнанні. Унікальний стильний інтер'єр салону «Персона» створений для того, щоб клієнти відчували себе згідно з їх статусом. Кожен зал «Персони» не просто диктує певний настрій, але й може створити чудову атмосферу для фотосесій – святкових, весільних, іміджевих. Працювали над ним найвідоміші дизайнери України. Это дружелюбный интерьер, это приятный интерьер. Это интерьер, в котором каждый человек будет отдыхать. И здесь все для этого сделано. Здесь потрясающее оборудование, спокойное, приятное восприятие цвета. Здесь максимум, который может предложить салон своему клиенту. В ході презентації кожен відвідувач мав змогу поспілкуватися з фахівцями персони неформально. А говорити було про що? Адже все – техніка, методики безін'єкційного омолодження, косметика, засоби по догляду за обличчям, волоссям підбиралися ретельно. Такі бренди, як «Бальмам», «Тальго», «Лореаль» і «Онта» відомі в усьому світі. Щодо обладнання, воно ексклюзивне. Гордість салону – італійський апарат «Екзімія». Таких в Україні два, один з них у нашому місті. Процедури на ньому дозволяють позбутися цілої низки проблем зі шкірою обличчя та тіла. А революційний метод позбавлення зайвих сантиметрів та кілограмів вже після першої процедури взагалі – знахідка напередодні теплої пори року. Розкрити природну красу кожного – мета салону «Персона». Окремий приватний зал для чоловіків. І справжнє королівство для жінок, що прагнуть до досконалості в усьому. Адже «Персона» – це салон краси повного циклу. Я вижу, сколько сюда вложено любви, труда. Я видела оборудование, которое очень может поспорить с самыми ключевыми, крутейшими центрами красоты во всем мире. Я бы очень хотела, чтобы вся работа проделана не зря, что девочки, все жительницы Запорожья, это приняли, поверили, поняли. Вот, потому что, когда они уже все это на себе попробуют, я уверена, что уговаривать их не придется. Мне объяснили, какие процедуры тут волшебные планируются. Поэтому я думаю, что действительно женщины тут будут часто і надовго. Це предупреждення мужчинам. Цього вечора у «Персоні» гостям було про що поговорити під спалахами фотокамер. Кожен знайшов для себе той напрямок, що шукав тривалий час. Нравиться косметика. Я розумію, що який рівень буде. Рівень дуже високий. Мені дуже подобалося, що такої косметики ще немає в місті. Я так, точніше, не бачила ще. Взагалі дуже красиво. Я в восторгу. Вищий рівень. Преміум клас. Сюди хочеться приходити, поки місті, сподіваюся, это место будет пользоваться популярностью, потому что уже сразу же оно достойным кажется. Я бы, конечно, хотела пожелать, чтобы сложнее всего было их администратору. От того, что она не знала, где найти время, чтобы записать всех желающих. Чтобы у них в книге записей не было свободного места. Весна – час змін. Відчути себе персоною номер один може кожен. Чекаємо на вас. Вулиця Перемоги, 40. Ну і ось тепер для кожної персони, яка зараз з нами тут наживо може спілкуватися, хочу ще раз сказати, що насправді наші гості і салон «Персона» прийшли не з пустими руками. У нас є сертифікат на 500 гривень. Ось так ми заохочуємо людей нам телефонувати. І найкраще питання, той, хто нам задасть найкраще питання, звісно, та людина може отримати цей сертифікат. Тож не зволікайте, телефонуйте нам. Ну, а ми продовжимо далі спілкуватися з нашими гостями. Тож чекаємо на ваші дзвінки. Кращий дзвінок, краще питання, і ми даруємо сертифікат від салону «Персона». Ми багато казали про те, що навесні всі хочуть себе якось там зробити, привозити. Багато в нас салоні красоти, скажу вам чесно. А чим відрізняється саме ваш салон і що таке формат бізнес-класу? Як от відповісти можете на це питання? В нашому салоні зібрані, як я повторюсь, вже кращі стилісти і спеціалісти міста. Также мы в своем арсенале имеем самые лучшие аппараты, которые используют непосредственно косметологи. А помимо этого, само по себе помещение, вы попадаете в очень красивый дизайн, в котором чувствуете себя просто роскошно.
настоящей светской львицей. Це саме в цьому мається на увазі формат бізнес-класу, коли ти себе відчуваєш десь в такому місці шикарному, з красивим інтер'єром, з висококласною технікою, з фахівцями дуже крутими, найкращими у нашому місті. І що концепція нашого салону для нас клієнт завжди желанний. І ми стараемся создать максимальную атмосферу комфорта и качественного сервиса. И, естественно, результата в первую очередь. Потому что клиенты приходят, хотят увидеть сразу результат, моментально, все. Мы стараемся максимально ускорить этот процесс. Ну и так, чтобы людина, звичайно, пришла іншого разу теж тільки до вашого салону. У нас вже є питання від нашого глядача, тож давайте дізнаємося, хто до нас зателефонував. Алло, доброго ранку. Здравствуйте. Як вас звати? Здравствуйте, меня зовут Светлана. Дуже приємно. У меня ваше питання. Вопрос. Так. Я сейчас услышала, что используется косметика для волос Бальман. Раньше я видела такое только на показах в Париже по телевизору. И, наверное, это действительно какой-то эксклюзив. И мне кажется, что это очень дорого. Мне интересно спросить у девчонок, сколько стоит такая косметика? И оправдано ли это вообще? Ну, что произойдет с моими волосами такого необыкновенного, если я использую бальзам? Что это во Франции используется, что это круто, я знаю. А какое реальное действие? Ну, є трошки побоювання, скільки це ж можна коштувати. Да. Дякую вам за запитання. Залишайте свої контакти нашому редактору, тому що, може, у вас буде можливість виграти цей сертифікат. Тож, якщо порівнювати взагалі ціну на косметику, це який, яка планка? Премиум. Это премиум, так? Да. Раскрою все карты. В нашем салоне мы используем два французских бренда. Первый – это L'Oréal Professionnel. Второй – это премиум-класс Balmain Hair Couture. Французский бренд, который берет свое начало еще с 1945 года. Это вообще, в принципе, семейное дело, и владельцы бренда Balmain очень трепетно относятся, чтобы каждый продукт работал. Ароматы Бальман являются нишевыми, то есть одной из ключевых ароматов Бальман является нота сердца. Что касается ценовой политики, поверьте, оно того стоит. Ну а взагалі, скільки треба разів на місяць відвідувати, як ви вважаєте, салон краси? Як часто треба ходити до свого майстра? Я считаю, что каждая девушка ощущает, когда уже пора, когда уже хочется поднять себе настроение, когда минимум двічі. Два раза, конечно, минимум, потому что это как минимум маникюр, косметолог, парикмахер, стилист, ну, это 100%. У нас є час, хочеться, щоб хтось до нас теж зателефонував, щоб ми вибирали з найкращих питань, тож не забувайте, телефонуйте обов'язково до нашої студії. Гадаю, що вам буде приємно виграти сертифікат на 500 гривень від наших гостей. І якось ми звикли, говоримо все про жінок, ну це, звичайно, сьогодні 8 березня. А я так розумію, вам є ще й, що й чоловікам запропонувати саме в салоні? Звісно. У нас окремий мужський зал. В стиле барбершопа. У нас лучшие специалисты. Мужчины у нас могут не только расслабиться, отдохнуть в нашем красивом интерьере, получить лучший профессиональный уход за собой и так далее. Мы делаем мужские стрижки, мы можем предложить мужчинам камуфляж. Мужчины, которые любят хорошо выглядеть, также можем предложить гигиенические процедуры, маникюры, педикюры и косметология. Потому что наши косметологи лучшие, они обучались в Японии. Наша Виктория более 2 лет прожила в Японии, обучаясь лучшим техникам. Я так розумію, про Японію це може ще окремою програмою розповідати, як там все. У нас є ще один телефонний дзвінок. Хочеться почути нашого глядача. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Мене звати Марина. Дуже приємно. Питання є у вас до гостей? Так, у мене є до гостей питання. Я чула, мої подруги, які були на відкритті, розповідали, що персона унікальна тим, що там можна робити декілька процедур так одночасно. Ага. І ось мені цікаво, в чому ця концепція і як це робиться. Добре, дякую. Залишайтеся на зв'язку, залишайте свої контакти нашому редактору. Може, і ваше питання буде крутим. Що там у вас за чудо-техніка, майже як у космосі, що можна щось одночасно робити? Розповідайте. У нас ми продумували все максимально для комфорту і удобства. І ми зробили спеціально VIP-зал, щоб чоловік себе відчував максимально комфортно. І так як у нас бізнес-клас, ми розуміємо, що люди обмежені во часі.
І многие хотят... Це той принцип, коли в мене 15 хвилин, а хочу встигнутися. І многие хотят остаться немножко... засекреченными. Для этого у нас отдельный вип-зал с отдельным вип-ходом и с отдельной парковкой. До 5 процедур можно совмещать у нас. Если вы спросите, какие, я могу вам ответить. Да, да, давай. Это косметология, это парикмахеры, это маникюр, педикюр и также массаж. То есть надо мной могут работать сразу 5 мастеров? Да. Ну, це унікально, насправді. Унікальне оборудование дозволяє робити це все одновременно. В нашому віп-залі. І наші спеціалісти будуть створювати максимальний енергетичний настрій. Нам ще треба встигнути ще одне питання. Ваш сертифікат, як і магія працює, тому люди хочуть, бажають, щоб виграли саме вони. Є ще одне питання, є ще одна глядачка. Алло, доброго ранку. Добрый день. Как вас звати? Пожалуйста, хотели вот задать вопрос девушкам. Вот сказали, что можно похудеть за один день. Как такое вообще возможно? Обычно для того, чтобы так сделать, нужно приложить массу времени и усилий. А то кто-то спас. А скажите, пожалуйста, как вас звати? Меня зовут Татьяна. Дуже приємно, Тетяно, залишайте свої координати нашому редактору. Ось кажуть, що ми вже з вами, не знаю, де там, коли таке було, кажуть, що завдяки вашому салону можна схуднути за один день. Чи насправді це можливо, завдяки яким процедурам, я так розумію? Ви бачили в рекламному ролику апарат Xime. Так. Він є безумно унікальним на сьогоднішній день. В нашому місті він один, і в Києві такий же є. Вот. Но в чому робота його? Він допомагає збросити до 3 сантиметров в одну процедуру. Там три уникальные техники, с помощью которых мы работаем над жировыми отложениями. И просто запускаем процесс восстановления клеточек, обмена веществ. И в одну процедуру человек теряет 3 сантиметра. Все остальное вы можете прийти и попробовать на себе. Ну, а останні сантиметри потім вже на спортивну залу лишайте, але в принципі можна зробити це. Це завдяки якійсь унікальної технології саме цього апарату. Ця технологія состоїться з трьох етапів. Це лазер-апарація, радіоліфтинг і магнітна терапія. Вона є безумно безпечною, практично немає противопоказань. І в чому ізюмінка цього апарату? В тому, що дуже швидко і ефективно, і безпечно. Так, ну що ж, ми з вами вже багато чого не розповідали. Чи є в нас ще телефонний дзвінок, чи ми вже будемо з вами підводити... А, все, підсумки підводимо. Тож, в нас з вами було 3 питання. І ну, давайте якось вирішимо, яке питання вам більше сподобалось, якій глядачці ми все-таки презентуємо що ваш сертифікат. Я нагадаю, перше питання було пов'язано з ексклюзивною косметикою. Угу. Друге питання було зв'язано, яка процедура, чи можна робити щось одночасно, і як можна схуднути за один день. Яке з цих питань гідно того, щоб виграти саме сьогодні в ефірі? Тож, дівчата, кого вибираємо? Сміліше. Кожен спеціаліст хоче вибрати свою отрасль. Тоді, може, там на УЄФА, як... Ми можемо. Ми частенько це робимо. Добре. Ви гадаєте, яке питання було краще? Мені, звісно, перше. Мені, звісно, третє. Тому виберемо второе. Я вважаю так. Добре, давайте таким, насправді... Можна ще додати буде? Так, так. Насчет питання... Сколько раз можно ходить в наш салон? Да хоть каждый день. У нас есть замечательная кофейня. К різним майстрам. А, у вас ще є... У нас есть замечательная кофейня, очень вкусный кофе, полезные чаи. Атмосфера обалденная, поэтому приходите хоть каждый день. Ще хочемо... Є невеличке прохання. Та дівчина, яка додзвонилася нам другої, і ми вирішили, що вона виграла, зателефонуйте нам через. Як то кажуть... Call me. Ви нам потрібні, тому що хочеться саме, ви, я так розумію, не залишили ваші контакти, тож обов'язково це зробіть. Ну що, дякую вам за те, що ви завітали. Сьогодні 8 березня. Давайте вже трошки менше про роботу. Сьогодні. Просто хочеться вас привітати зі святом, з 8 березня. І побажати вам, насправді, щоб у вашій справі вже тепер після відкриття все було дуже добре. А ви, якщо хочете завітати до таких чарівних дівчат, а ще й зробити щось корисне,
для вашого образу, обов'язково завітайте до салону Персона. Тож вас ми зі святом, ми з вами продовжуємо наш святковий телемарафон. Тепер знаємо, як бути гарними, красивими цієї весни. А ви, чоловіки, до речі, тепер знаєте, куди відводити своїх жінок і де там можна у Персоні ще посидіти, трошки почекати з кавою. Тож не зволікайте, будемо крутими цієї весни обов'язково. Дякую ще раз. Далі в нас з вами невеличка перерва на рекламу. І в нас ще будуть привітання. Все це ви побачите. Ну, а надалі, як завжди, ми з Олександром будемо з вами спілкуватися. Тож не забувайте нам телефонувати. В нас ще попереду багато гостей у студії, багато прем'єрних показів проєктів телеканалу Z. Ну і взагалі хочеться саме цей добрий, я знаю, там на вулиці сонечком, тут мені в студії не видно, хочеться цей гарний весняний сонечком день проводити саме з вами. Тож, дивіться нас, до речі, і в онлайні, дивіться нас у телевізорі. Ну, а надалі невеличка перерва на рекламу та на привітання.